Батьки мають своїх дітей виховувати, виховувати по відношенню до тварин. Пояснювати їм. Пояснювати їм, що, наприклад, ті ж птінчики, які є в гнізді, в руки їх не можна брати, тому що відмовиться мама. Пояснювати їм, що з тої коробки, в якій родила кицька, дворова хатня, котенятко теж не можна брати, гратись не можна, мають пояснювати і говорити їм одну фразу, що тварина це не іграшка. А що вирости з тих дітей, які знущаються над тваринами? Тому що я не вважаю, що якщо дитина підібрала котика на вулиці і навіть приходять до мене, в нас в дворі ці дітки з тими котенятками, от вони до мене стукають з котика. Ми торжественно котика зеленкою помазали, діти щасливі пішли. Ну, я цих дітей знаю, вони стараються чи додому забрати, чи бабушки завести, чи якісь подружки подарити, чи другу, чи десь ну, є не тільки добрі діти, чи, мабуть, невиховані діти. От з невихованих дітей можуть вирости от такі люди, як я вам сьогодні говорив, три випадки в нас до обіду: поломаний хребет, виснажена тварина і поломана стегнова кістка. Це дуже страшно. А ви знаєте, я не стільки дам пораду, скільки скажу, що мої діти теж ходять до репетиторів на тренування. Мої діти роблять так само уроки і зайняті домашніми справами, але це не заважає їм вигуляти собаку, дати їсти коту варфоломею, поміняти йому пісок, вийти на вулицю. Поставити пів консерви чи консерву нашому рижику, який живе в дворі. Це не заважає. Для цього багато часу не потрібно. Для цього потрібно мати серце і душу, а не час. Ну я так вважаю. Я дзвоню додому. У мене перше питання. Ти не зробив там уроки, там чи а Варфоломія накормили. Вони кажуть накормили. От це перше це член родини. Він зустрічає в дворі, він зустрічає в порозі, він радіє, коли ми радіємо. Він забивається в куточок, коли в нас якісь неприємності. Він живе нашим життям, а ми живемо його життям. Да, ви знаєте, за кордоном в Європі. Є така наука, як біопсихологія і є терапія. От, і патотерапія це коли е, е, коні на іподромах лікують дітей з ДЦП. Дійсно, тварина знімає стрес дитині і дорослій людині. Недаром народі говорять, от, коли в тебе щось болить, от, і кот, кі починає е, топтатись, да, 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 топтатись починає там, по животу, по груді. По руці, це є. і Я вам скажу, що набагато менше стресових ситуацій в тих родинах, в яких є тварини. Їх практично немає. Дня чотири назад до нас звернулись люди, волонтери, привезли ріженьке котеня, якому підлітки вибили око. Ми оперували це котеня. Бувають такі випадки. Але я вам скажу: от в мене в дитинстві завжди були тварини. Вдома. Собаки, коти, хом'яки, все. І із тих родин, яких я знаю, яких є дома тварина, навіть попугайчик, там ніколи не буде злих людей, злих дітей. Ця дитина ніколи не образить тварину. А якщо вона не образить тварину, вона не образить людину. Значить, ця дитина вихована правильно. Ми ж розуміємо, що зараз такі ситуації, що не той час, у багатьох людей алергія на шерсть. У багатьох людей немає фінансової можливості утримувати собаку, в третіх людей мала життя жил, жилплоща. Ну, Разні є умови, ну хоча б об'ясняти дитині, навіть якщо вони не мають вдома котика чи песика, об'ясняти дитині, що не можна ображати, не можна бити, не можна вбивати, що воно живе, Бог йому дав життя. І тоді діти почнуть розуміти. Тоді не буде оцих вибитих глаз, поломаних лап, і війн, навірно, і впоследствии, може психологічно дитина буде готова е, до миротворення і да, до миротворення і йти по життю правильно.